Ну що, у нас поки один такий екземпляр. Ми, коротше, знайшли класне місце. Зараз тут пообідаємо. Може трошки активатора кльова, все-таки кума мені взяв. Ні, не брав, братух? Ну, коротше, не взяв. Ось. І зараз вже ми виплили на саму Ворсклу. До цього були, ну, коротше, де соєдиняється Дніпро і Ворскла. Зараз тут має бути, мені здається, набагато краще з кльовом, ніж там. Бо там дуже глибоко, коротше, там така ще широка ріка, не розумієш, що робити, треба ехолот.